і бомбіки організовував, і в частині ти організовував, і на нулю ти організовував. Ти їздив всі посилки привозив, ти всім відвозив, ти все робив. Ти заслужив, дитина, я знаю, що ти заслужив, а ти так. Тобі 27-річного молодшого сержанта радіозв'язківця Віктора Мельника провели в останній поцьогодні в Хмельницькому свято-Георгіївському храмі. Служив Віктор Мельник у теробороні Івано-Франківської області, а загинув під Новодарівкою Запорізької області. Нині повсякчас і навіки віки. Попрощатися бійцем, зокрема, прийшли рідні, побратими, однокласники і вчителі. Тетяна Вітюк була класним керівником Віктора Мельника до 9 класу. Дитина була дуже хороша, доброзичлива, позитивна, завжди допомагала. Тільки кращі враження, і дякую мамі, і пишаю терпіння все це винести. Хай з Богом спочиває. Кума матері загиблого Надія Манійчук знала Віктора з дитинства. Мене Валя хрестила мою Марінку, донечку. Дітки з ними виросли разом. Дуже хороші люди. Не знаю, правда, чого так в житті в нас виходить. Мати загиблого Віктора Мельника Валентина каже, син до повномасштабного вторгнення 2 роки служив на кордоні і пішов на війну добровольцем. Пішов він сам в воєнкомат. Служив. З березня місяця він був на нулю. Це звісно, він був дуже розумний, дуже багато знав. І коли знав, що зв'язку нема, і завжди він знаходив вільну минуточку сказати, що ок. Все нормально. Він не жалівся ніколи, він був в житті радісний, у нього дуже багато друзів. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.